Вітаю! В ефірі Акценти тижня. Цього тижня європейські інституції нарешті узгодили механізм призупинення безвізового режиму. На думку євробюрократів, такий механізм необхідний для того, щоб надати, власне, безвізовий режим насамперед Україні, Грузії та Косово державам, які претендують на його отримання вже протягом достатньо тривалого часу. І, власне, механізм призупинення безвізового режиму, як би це парадоксально не звучало, вивів. Питання надання Україні та Грузії безвізового режиму на фінішну пряму, у всякому разі, так твердить голова Європейської ради Дональд Туск. І сам пан Туск і Єврокомісар з питань сусідства Йогана Ган підкреслюють, що Європейський союз повинен ухвалити рішення про надання безвізового режиму для України якнайшвидше, оскільки в такий спосіб Євросоюз зуміє не підірвати довіру до. Власних слів до власної позиції, яка на сьогоднішній момент все ж таки існує в Україні. А нагадаю, що безвізовий режим можна назвати нематеріальним активом, який демонструє взаємну зацікавленість України та Європейського Союзу у подорожах власне, наших громадян і до Європейського союзу, і можливість європейців бувати в Україні, яку вони ще з 2005 року можуть отримувати. Не отримуючи українську візу. Також цього тижня відбулася Рада Україна НАТО, під час якої представники Північно-Атлантичного альянсу вчергове підкреслили, що Україна залишається для них в центрі уваги, і власне вони вчергове висловили глибоке занепокоєння ситуацією відносини з Російською Федерацією. Показово, що НАТО та Європейський Союз домовились створити центр протидії гібридним загрозам, проте його планують створити, на жаль, не на території України, попри наявність в українських фахівців великої кількості практичного досвіду, а у Фінляндії, яка втім теж зацікавлена як держава, що має спільний кордон з Російською Федерацією, у створенні ефективної протидії тим гібридним викликам, які достатньо активно продукує Кремль. Ну і на останок згадаю про щорічну нагаду нараду ОБСЄ, яка відбулась цього тижня, і вона так і не стала для Франка Вальтера Штайнмаєра таким потужним поштовхом, для того, щоб він з місця формального лідера ОБСЄ, як керівника німецької дипломатії перестрибнув до. Місця німецького президента. Швидше за все, у лютому 2017 року його буде обрано власне, президентом Федеративної Республіки Німеччини, проте це буде. Така мінорна політична нота, оскільки сам пан Штайнмаєр наголосив на тому, що відсутня політична воля для врегулювання конфлікту на Донбасі. І цей факт, я думаю, засмучує не лише відомого німецького дипломата, а й насамперед українських громадян, представників української влади та тих наших союзників, які реально хочуть якнайшвидше зупинити цей конфлікт. Дякую за увагу. До нових акцентів.